Коти – символ домашнього затишку. Щоправда, двічі на рік вони линяють, і це страшенно дратує. У цей час від їхньої шерсті спекатися просто неможливо. Японський фотограф Ріо Ямадзакі знайшов для такого дарунка оригінальне застосування. Він робить із котячого хутра кумедні картузики, адже в нього живе аж троє пухнастиків. Завзятий фотограф старанно збирає їхню шерсть і плете з неї головні убори. А потім фотографує свої витвори на власниках шапочок і викладає в Інстаграм. Котики – це багато ніжності.